Фінансовий центр возміщення. Прийшла мені сьогодні така смс-ка з повіщення о тому, що в мене є десь якісь кошти, які мені не виплатили. Ну і ця Людмила Князева, юрист відділу страхових виплат, вирішила мені якби помочь ці кошти забрати. 279 494 рублі. Суть у тому, що ця людина надає якби послуги, і за ці послуги ти потім маєш заплатити 482 рубля. Ну, як ви зрозуміли, це просто розвод. І суть в тому, що ти просто якби віддаєш бабки людині, яка тебе розвела. І все. Не ведіться на такого роду заробіток. Працюйте, розвивайтесь і гарних вам днів.